ніч, сонце і шостоки. Десь в такому стилі не подали на час. І ось коли замість усього цього купі на всьому перетрапляєш сни. Та розумієш, що життя не обирає, коли не скриштає. Я не знаю, що легше, ніж віддячити іншим добровольцям, іноземцям, ніж дати їм можливість отримати тут прихисток, а не в'язницю, яку отримують більшість з них, коли, точніше всі, коли приїжджають додому. Я не знаю, але відчуваю той ляпас від цієї держави, яка просто знищує нас всіх з вами. Тому що ми маємо захистити цих людей. Росіяни, білоруси, грузини і інші, десятки народів. Десятки народів прийшли сюди в Україну, щоб нас захищати. І це наші з вами герої. І це вже частина нашої з вами історії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Для сотень іноземних добровольців. Я білоруський доброохотник, який приїхав у 14-му році в Україну, щоб допомагати українцям у війні з Росією. Так сталося, що моя батьківщина лічить мене зрадником моєї родини, так званим ізмінником родини. І тому, коли я повернусь на Білорусь, мене чекає у ліпшому випадку, це турма. Турма прикладно, ну, год 10. Я не скажу докладно, просто год 10 турми мені і ще моїм собрам обов'язково буде. Є така у нас стаття, яка зветься «Ізмінник Родини». І вона підрозуміває над собою, що ми лічимося тут як найомники. Найомники, які воюють за гроші у інтересах іншої держави. Тих, кого я ведаю особливо, чоловік мінімум 10, так докладно, але ми ж ведаємо, що усіх добровольців на землях це близько 300-400 чоловік, серед яких так само є білоруси. Уже 3 года, как я здесь воюю, и не только 3 года, я буду воевать до конца, пока ведется военный действие. И пока не будет в этом стране, не будет свобода, наконец. И не освободиться от русской империи. Пока один грузин будет жив, не всегда будет бороться за свободу. Не только за свободу грузин, за свободу Украины, потому что это моя вторая родина, которую я люблю, это моя душа, из-за которого я готов умереть. А не только я, вместе со мной, мои легионцы, мои грузины, и в этом легионе, который находится, все готовы отдать свою жизнь. Да. И я думаю, что они заслуживают. В общем, мы ничего не просим, да, элементарного просим, которого, правда, заслуживаем.